пам'ять про героя. На фасаді Підпечерівської загальноосвітньої школи встановили анотаційну дошку Мирославу Остап'юку. Тут навчався захисник України, тут вчаться його діти. Вони залишилися без батька, який поліг на російсько-українській війні. Остання наша зустріч була така емоційна, знаєте, часто кажуть, що люди відчувають, можливо, своє закінчення життя. І я часто наголошувала йому про те, що, можливо, не варто. Як не крути, тому що найцінніше це в нас є наше життя. На що тато мені завжди казав, що а хто піде? Я піду, тому що краще молодь буде жива, буде жити в гарній країні, хорошій. Його вже немає, але нас підтримують. І дай вам Боже здоров'ячко всім. І дай Боже, щоб ми не захищались, а так свою країну розбудовували і раді були тому всьому, щоб ці маленькі діти не плакали за своїми батьками. 2014 року Мирослав Остап'юк став добровольцем 5-го батальйону. Пізніше був мобілізований і брав участь в антитерористичній операції на сході України до липня 2015-го. Його довго вважали зниклим безвісті, однак рідні сподівалися, що він ще живий. Мирослав, він трошки старший за мене, він мій кум. Як то говориться, моя жінка була кумою у них. Він був медиком сам по професії. Ну, я думаю, що він також вирішив, війна почалася, всі ми прийняли, хто патріот, тут на Західній Україні ми всі патріоти, і він вирішив також йти. Мій тато для мене був, можна сказати, першою людиною, у нас були дуже хороші стосунки, і мені здається, я в цьому впевнена, що його любило дуже багато людей. Він взагалі сам по натурі був такий природжений медик. Він працював так медиком, фельдшером. І по житті був правдорубом, завжди боровся за справедливість, за правду. Учасники сільського сходу, приуроченого встановленню меморіальної дошки односельцю, запевняли, такі захисники українського суверенітету, як Мирослав Остап'юк, варті того, аби їх пам'ятали. Важливо для нас, щоб наші діти кожний день, ідучи в ліцей, мали можливість подивитися на цього мужнього хлопця і сказати, а чи я такий? І ще одне, я би дуже просив, ви знаєте, ми починаємо шанувати людей, коли їх не стає, коли вони відходять. А коли вони на цій землі, ми щось шукаємо, ганч, шукаємо не такі. Нам потрібно навчитися шанувати один одного, коли ми на цій землі. Анотаційну дошку Мирославу Остап'юку відкрили в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.